Мої вітання, шановні друзі, це Ютуб канал Фабрика Новин. Мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій за підсумками 3 травня. Відтак, початку доби 4 травня. З вас, будь ласка, коментарі, лайки, підписка на Ютуб канал Фабрика. Новин, а також спонсорство нашої платформи. Отже, перейдімо на карті Діпстейт. все наочно можемо бачити за що. І дякуємо на літкам діпстейту, що вони нам надають таку можливість власне дивитися. З чого розпочну? Ну напевно, що не з огляду безпосередньої карти, а з най Знаковішого відео, того, яке зараз по усіх телеграм-помийках російських гуляє, ну і звісно, воно стало суперхітом в Україні. Як тут не стати, коли якийсь невідомий літальний апарат залітає над Кремль та й вибухає примісінько над однією із кремлівських веж? Дуже багато насправді питань до такого відео, до таких дій. Я переконаний, що немає навіть потреби збройним силам України або дотичним до українського війська людям будь-що робити. Ось. Такі подібні провокації з кількох причин, які я дуже швидко стисло і коротко озвучу. По перше, якби ми мали можливість проходити ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка безсумнівно є в районі центра російської столиці, то ми б вочевидь, такими дронами і такими можливостями скористалися по більш доцільним об'єктам, як то військові аеродроми, щоб знищити ті ж самі носії російських крилатих ракет Ту-95, ту 160 е і будь-яку іншу авіацію, яку вони мають, це перше, друге, е якщо о, би е, Україні ну потрібно було задавати е, ударів, то це точно ніяких ніякого зиску для України. Ось так я скажу. Друга причина полягає в тому, що ніякого зиску Україні з удару, от таким от. Вистрілом над Кремлем немає. Це лише вигода для самого Кремля, мобілізація їхнього населення, погляди на те, що от зараз все мовляв червоні лінії перейдено якісь моральні правила з'являються і права, і тому подібне. Що зараз починається черговий виток шантажу щодо ядерної зброї, і це все звісно, що Кремль буде збільшувати цю риторику, буде її посилювати, інтенсифікувати і тому подібне, і так далі. Тому нам з цього виходи, вигоди, знову ж таки абсолютно ніякої. Занадто дрібно для збройних. Сил України, ну і третій аргумент, чому це не ми, ви самі лише подумайте, відео з'являється уночі, а в публіку його викидають через годин 12. Питання: а чому так довго замовчували? Якщо ви справді хотіли звинуватити Україну, то чому ви так пізно вкинули його у паблік? Якщо по факту все відбулося ще вночі, поясню на свою особисту причину, коли це відео з'явилося у Вашингтоні, був ранок. Відповідно, росіяни спеціально вкинули це відео в інформпростір для того, щоб нажахати західні суспільства, що мовляв о, Божа збройні сили України, це ж терористи, це ж Україна почала задавати ударів по Кремлю своїми безпілотниками, і аби там у Вашингтоні люди над цим замислилися. Звичайне населення, тому що це та них теж мало би вчинити якийсь певний вплив. Тому жодного стосунку збройних сил України, жодного відношення до цих подій, я переконаний, немає. Це лише питання внутрішнє, які відбуваються у Російській Федерації, але поруч із тим, дуже багато цікавих різноманітних подій. Огортають територію Російської Федерації, окрім диверсій на їхній залізниці у Брянській області. Наприклад, у населеному пункті Тамань загорівся резервуар із паливом. Нещодавно горів резервуар у тимчасово купованому Севастополі резервуар із паливом для чорноморського флоту. Таман це також по суті. Чорноморського збережя зараз я вам покажу на карті де розташований цей населений пункт, для того щоб ви краще зрозуміли про що йдеться. Отже, повертаючись до карти Діпстейту, Тамань – це рівнесенько навпроти. Другий берег Керченського мосту Керченської протоки. Ось це населений пункт тамань, тобто по прямій через Керченський міст. Він ось тут пролягає, тому сюди прилетіли дрони, і це було видно, що це дрони. Чітко вони вразили, тому що в своїй профнепридатності, так би мовити, розписалися безпосередньо представники російських. Я не знаю, чи це спецслужб чи охоронної компанії, яка опікувалася тим, щоб остерігати небо над таманню. Як це все виглядало? Самі росіяни виклали відео і самі ж його й коментують. Слух. Прямого. Вот в верхнем левом углу летит. Идет сработка ПВО. Первая сбитая. Чуть выше сейчас появляется вторая. Второй беспилотник. Вторая летит навстречу. Да, ракета. Да, не успевает и попадание в резервуар идет. Ну, по потраплянням влучання в цей резервуар відбулося. Ще довго горіло у тамані. Е, горіло так, що було видно із іншого берега Керченської протоки. Ось один на жаль резервуар, але ви бачите, що цілий і, і так досяжних цілий ще є достатньо. Та й при цьому дуже цікаво, що знов ж таки безпілотники туди долетіли. Якщо туди долетіли безпілотники, долаючи систему протопівтиної оборони, то відтак вони мають можливість долати її і долітати до Кримського мосту. Ось така ситуація із таманню. Про те, що дуже і дуже цікаво, так це те, як розписалися свої власні, як я сказав, непридатності російська система протиповітряної оборони, можливо, вона приблизно працює як і білоруська. Ось дуже цікаве відео. Далі вам, друзі, продемонструю, як білоруські прикордонники намагаються збити український дрон, який розвідує ситуацію поруч із кордоном, і відтак. Щоб ви розуміли контекст, як це відео з'явилося. Журналіст Андрій Цеплєнко його опублікував, і він же зробив монтаж цієї події. Отже, одне відео спочатку у соцмережах запостили самі білоруські прикордонники, як їхній там лейтенант знімає своїх підлеглих, як вони недолуго стріляють по цьому дрону. Друге відео Андрій Цеплєнко взяв безпосередньо у наших прикордонників відео розвідку з дрона. І відтак створив загальний матеріал, перебуваючи моменти пострілів, точніше моменти зйомки. Білорусів з моментами знятими на відео нашим дроном. Це все справді кумедно, і е, насправді в, в таких ну, дрону не так не збили. По-перше, а по-друге, в ході цієї перестрілки по дрону е, білоруські прикордонники ледь не пришили одного зі своїх. Дивимося це відео. положення льожа давайте. Не так, на спину! Легли на спину! Так, дає такі вказівки. Не так, туди, сюди, лягли на спину, починаємо стріляти. Найцікавіше буде, коли четвертий чувак почне бігати перед тим, хто стріляє і ледь його не пристрелять. Зараз ви побачите цьому От він, дивіться. Починає прицілюватися. Я прибрав трішечки цю всю стрілкатню прицілюється з позиції коліна. І тут бах перебігає перед своїми колегами. Ну це чесно кажучи, там просто ще були мати від білоруського Нет. цього лейтенанта, який ними командує, тому я е, е, і вимикаю звук. Але це насправді ну дуже дуже кумедно. Як but, вони там стріляють, як вони but, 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 намагаються but, but, це but, все but. знищити? Ну от ви подивіться, бачите, і лежачи, і стоячи, і, е, е, і з коліна. Як тільки вони цього не намагалися зробити, все ніяк український дрон їм не. Під силу, ну от, от і ще один, до речі, встає перед своїм товаришем, який починає стріляти. Ось така друзі. Ситуація із російським білоруським ППО. Хоча ну з білорусами тут то все зрозуміло, але з росіянами звісно, що в будь-якому випадку не потрібно їх недооцінювати, тому що ну вони також чиняють такі дурниці. На жаль, і в нас можуть бути такі випадки, я не виключаю. Але загалом то все це на межі. Комедії, якщо його так дивитися все це було б я, я люблю цю фразу казати. Все це було б смішно, якби, на жаль, було не з нами. Втім, повернімося справді до безпосередньо поля бою, щоб зорієнтувати вас, що ми маємо наразі на передовій. Як повідомляє наш генеральний штаб на Куп'янсько-Сватівському напрямку, немає інтенсивних бойових дій у вигляді зіткнень. Тут радше такі позиційні бої ведуться. Перевмішку із. Обстрілами артилерійськими більш інтенсивні події відбуваються на Креміні, зокрема в районі Кремінського лісу. Відео з роботою тут в межах цієї. Сосновою соснової соснового лісу показали бійці 95-ї десантно-штурмової бригади, як вони накривають техніку окупанта, позиції окупанта. Ну от ви можете побачити за цими соснами: одразу впізнається Кремінський або ж Серебрянське лісництво, Кримський ліс або ж Сереблянське лісництво. А в доробку бійці 95-ї бригади вантажівка Урал ворога. Друге влучання там ще була знищена бойова машина Десанту. Ось якраз ви бачите влучання по ній. Та й заглу. Ом, до речі, зверніть увагу, що справді ви вже на Донбасі. Віднедавна припинилися дощі, адже лише минулого тижня там у кримському лісі було не пройти ні проїхати. Просто вода по коліна у шанцях відтак немає можливості ні до яких дій ні до оборонних ну оборонних, так ні до наступальних, тим паче. Але росіяни, звісно, там тиснулися, застрягали у болоті. і ось Зараз можливо навіть наслідки того, що застрягала їхня техніка. Там добивають наші бійці 95-ї бригади. Загалом же інтенсивно справді бої відбуваються ось. По всій лінії Кремінського лісництва або Серебрянського, радше лісництва правильно так називається на цих рубежах. Тут же на кремінсько сіверському напрямку в районі Білогорівки генштаб повідомив про те, що були відбиті штурмові дії противника за останні за останню добу. При цьому я зустрічав такі повідомлення у телеграм-каналах. причому навіть до речі, російських про те, що 100 російських військових потрапили у Білогорівці в оточення, на жаль, на. Разі таких можливості перевірити ці дані немає, проте, оскільки я постійно наголошую, що е, послуговуюся публічними даними. От вважаю, за потрібне вам повідомити цю інформацію, що росіяни під білогорівкою цілком ймовірно потрапили у свій улюблений котел, тільки влаштований безпосередньо для них, а не з їхнього боку, як вони це. Люблять подавати, люблять робити. Щодо міста Бахмут, суттєвих змін на цій ділянці фронту немає. Ворог традиційно тиснеться на сам Бахмут, активізував атаки на південному напрямку Бахмуту. Що цікаво, змістилися вже аж до населеного пункту Нью-Йорк атаки противника. Проте про це далі. Ну наразі ми бачимо, що технічний коледж, от у цій зоні, тут принаймні. Мені навіть фотографії на фоні технічного коледжу свіжі фотографії насилали бійці з цього напрямку. Тому вочевидь, ті судження, які я оголошував раніше щодо того, що ми відбили його, і відтак стабілізували ситуацію. Тут вони мають право на існування, крім цього, Пригожин традиційно для своєї істерики останнього часу заявив про те, що збройні сили України на його думку вже перейшли до. Контрнаступальних дій, зокрема, говорить він так і саме щодо Бахмуту. Дуже він хвилюється за те, а як же ж там кадрові російські військові захищають фланги Бахмуту. Якщо говорити про фланги, то це північний фланг, частина ось вся із Солидаром. Боїться пригожин, що вона може бути відрізана, і відтак його вагнерівці будуть ліквідовані тут. Ну і друга частина це е, дещо менший такий відтинок, починаючи від Озарянівки е, і знову ж таки до Іванівського. Ось це південний фланг е, Бахмута, де розташовуються кадрові російські військові щодо безпосередньо самого міста, то тут все ще залишки вагнерівців залишаються. Даруйте за тавтологію. І Пригожин про це говорить, що мовляв, мене абсолютно не цікавить, куди там і як Україна йде в нас. То мене цікавить, аби нам дали достатню кількість боєкомплекту, начебто, в них там є якісь, ну принаймні, так хоче подавати Пригожин для своєї внутрішньої публіки, що в них там є голодування у вигляді боєкомплекту. Але наші бійці абсолютно заперечують цю інформацію: ніякого голодування у росіян там немає. Відповідно, такими тезами, що мовляв, їм не вистачає боєприпасів, вони лише прикривають свою нездатність узяти Бахмут і якось привернути. Увагу до себе надати собі політичної ваги, або що тому, що справді артилерія там гатить, і дай Боже, як гатить, будь здоров. Тому вірити цим заявам Пригожина абсолютно не має потреби і ну немає ніякої доцільності, переміщаючись далі. Як я сказав, що росіяни несподівано атакували населений пункт Нью-Йорк. Ось тут були відбиті штурмові атаки. Ворога що цікаво, ви бачите ось цю таку бордову. Ділянку території в районі Горлівки Широкої Балки це ті рубежі. Які були лінією бойового зіткнення лінією розмежування ще до 24 лютого 2022 року, відтак на Нью-Йорку, оскільки тут висоти, як ви бачите, на захід від цих рубежів Росіяни навіть не пробували здійснювати будь-яких атакувальних дій. А тут раптом з'явилися ось такі такі атаки. Ну можливо, вони пов'язані з тим, що я зустрічав інформацію, поєднану із тим, що українські сили почали рух на авдійському напрямку. Я зустрічав навіть інформацію про те, що Начебто з під Нью-Йорка до Верхньо-Турецького і до Пантелемонівки наші сили спробували пройти ось ці рубежі, про які говорили, що на деяких позиціях покращили становище до півтора кілометра в оборони борони ворога. Звісно, тут якщо говорити Нью-Йорк, Верхньо Толецька Турецька Пантелеймонівка, то це далеко не півтора кілометра, а це 19 кілометрів. От ми навіть бачимо зараз по карті Діпстейт. Але тут цікаві дії відбуваються. Я б не сказав ну про Спартаку, якщо говорити, то от тут справді завдіївки в. В сторону Спартака ходять наші наша спецура, тут якраз може бути, що від лінії фронту це десь півтора кілометра, ну, так бачите, покращили своє становище. Ну я вам і раніше друзі розповідав десь тижні два, тому що на авдійському напрямку, коли були останні штурмові дії масовані з боку ворога, настільки вони тут виснажилися, я маю на увазі росіяни, настільки були розм'якшені їхні уже старі навіть оборонні позиції, що на деякі е, опорники, які до 22-го року були не підсилені. Силу взяти нашим військам наші бійці змогли заход... змогли просто зайти абсолютно без будь-якого опору, тому що там нікого не було настільки, там можна сказати, в якійсь мірі розбороти шатані і відбулося розм'якшення позицій російського війська. Тому по цій. В сірій зоні в районі Авдіївки дуже інтенсивно гуляють наші спеці наш спецназ, наша ССО і наші бійці заходять туди і просто ну готують хороше підґрунтя для того, щоб проводити подальші наступальні дії. Проте Є ці наступальні дії, немає їх. Чи будуть вони тут, чи не будуть? Це абсолютно прерогатива Генерального штабу. Проте об'єктивна реальність, те, що справді ми тут дуже і дуже активно так скажу гуляємо по сірих зонах. Крім цього, генеральний штаб повідомив, що на сєверне ворог атакував за останню добу ось ці рубежі на захід від Авдіївки. Ну і дуже цікава інформація, а точніше, відео. Доказ надійшов з Первомайського. Пригадуєте, що тут по суті на авдійському напрямку останній останній рубіж, де Росіяни мали бодай якийсь успіх. Ось таку невеличку невеличкий зубчик в напрямку Первомайського вони пройшли декілька сот метрів. І от з'явилося свіже відео від птахів Мадяра, безпілотник яких зафіксував це птахи. Мадяра зараз це рота ударних безпілотників, яку очолює, власне Роберт бродімаяр з у 59-й бригаді. І він зафіксував потужний вибух. Такий потужний, що ну, справді, він засліплює. Ось так виглядає це коротеньке відео. Ви бачите, що щось супер велике, суперпотужне вибухає, і е, це якраз вибух на в напрямку поблизу Первомайського. Тому якщо там якийсь успіх росіяни колись і мали, то, вочевидь, цим вибухом Доброго. він був повністю знищений. Цей е, е, успіх, е, як нам показав, Птахимадіра і сам Роберт Бровді, який очолює цей підрозділ ударних БПЛА у 59-й бригаді. Тому будь-які успіхи подальші у Первомайському вони є малоймовірними з боку росіян. Ну, можливо, до речі, саме після такого вибуху потужного, який побачили росіяни. Вони власне і залишили на своїх позиціях те, що раніше вкрали. Геніальне відео, яке заслуговує Оскара від 110-ї бригади, окремої окремої механізованої бригади Збройних Сил. України, які зафіксували стару слабкість росіян, увага на екран. Отже, що це таке на позиціях? А це звісно нужник туалет, який вони залишили на позиціях. Не знаю, чи йдучи в штурм, забули його собою захопити, чи втікаючи, теж забули його собою захопити. А чи справді він їм знадобився в силу виконання природних потреб, здійснення природних потреб через те, що ось такі вибухи, які нам показав Мадяр, там трапляються на позиціях. Але факт залишається фактом: Росіяни знову узялися за своє. Таскають туалет, ну добре, що поки що не бачимо пральних машинок. Але е, туалет 110-та бригада вже зафіксувала. Ще дуже цікаві події за останню добу відбулися на Донецькому напрямку. Е, є такий населений пункт Моспине, е, це на південний е, схід від Донецька. Ось, власне, Моспоне е, 25 кілометрів від Донецька. Так, ось тут була зафіксована бавовна. Як вона виглядає, пропоную вам подивитися. Щось бачимо, детонує, і ця інформація про вибухи у Моспиному була подана як те, що детонує склад із боєкомплектом, якраз у цьому районі. Але дещо більше ясності і цікавої інформації додають нам аналітики групи Інформ на палму. Вони повідомляють, що ось тут в Моспиному були організовані у 2020 році. був організований аеродром для запуску безпілотників поблизу цього населеного пункту. Його Облаштували якраз для армійських без БПЛА, і тож абсолютно не виключено, що якраз бавовна гуляла безпосередньо у цьому районі для того, щоб краще зорієнтуватися і побачити, де ж цей аеродром був розташований. Пропоную от подивитися на карту від Гугла, тому що там хорошої якості є аерофотознімки. Отже, ось Моспине дещо південніше на південний схід є Бирюки – і нижче берюків, от такий навіть на дуже хорошої роздільної чіткої ясності є фотографія, де ми бачимо цей військовий аеродром, і безпосередньо навіть бачимо щось схоже як на безпілотники, адже вам відомо, нещодавно Google оновив фото, і ми можемо. Побачити, як виглядає знищений понівечений Маріуполь, і так само ми можемо побачити, як ось ці безпілотники розташовувалися на аеродромі. Моспино, тому можливо, саме вони і були знищені е, за останню добу бійцями. Так я. На весь екран виводу і ще раз вам продемонструю. Ось вони ці безпілотники, тому можливо, вони саме там і були знищені, абсолютно не виключено. Е, також по Мар'їнці є інформація від генерального штабу, що традиційно ворог там тиснув на Марінку, і дуже хорошу інфографіку підготували видання CensorNet, яке показує, як виглядають рубежі зараз у Мар'їнці. Ну ми бачимо, що абсолютно мінімальне просування в них є. Червона лінія це лінія найновіша, так би мовити, щодо з лінії бойового де що мають успіх росіяни на півночі Марінки, в центрі Мар'їнки все під контролем наших сил. проте там теж мали невелике просування Росіяни. Та проте закликаю вашу увагу звернути на лівий нижній кут, де є населений пункт Побєда, і бачите, правіше від Побєди є ферма панузвісна ферма, про яку російський воєнкор Сладков говорив, що друга армія міра брала цю ферму, поклавши там. Декілька сотень свого війська, декілька десятків своїх танків. От вони взяли ферму станом на перше, чи на двадцять бачите, зелена лінія, але закріпитися там не змогли і були вибиті. Бійцями нашої миколаївської десантно-штурмової бригади, і зараз червона лінія у побіді проходить набагато набагато далі, ніж вона була раніше. Ось це такий свіжий огляд карти від видання Censor.net. Що ж, повертаючись на uh, Deep State, uh, от uh, погляньмо так: Моспене, ми вже про нього забуваємо. Як і забуваємо про військовий аеродром у Моспеному, який був знищений, uh, і перемістимося на запорізький напрямок, тому що тут uh, російські воєнкори uh, з посиланням на їхню. Його колабораціоністського очільника Запорізької області рогова повідомляють про те, що збройні сили України активно йдуть в атаки на Оріхівському фронті в напрямку населеного пункту Роботине. Отже, що дуже цікаво: немає знову ж таки можливості перевірити цю інформацію. проте самі росіяни це заявляють і Примітно, що скоріше за все, це якщо й були якісь наші атаки, то це чергова така знаєте провокація з метою перевірки оборонних рубежів росіян. Проте я більше припускаю, що це йдеться про інформаційно-психологічні спецоперації ворога, який настільки переляканий, що він вже зараз дмухає на холодне. По перше, а по-друге, він намагається прив'язати собі якісь медальки, тому що ось цей колаборант Рогов, який повідомив про атаку українців на Власне, на цих рубежах він вже сказав, що героїчно. Збройні сили Російської Федерації відбили наступ ворожоних сіл України і ворожоні сили України відступили на Орєховському направлінні в Запорізькій області після попитки провести розвідку боєм. І е, різниця між цими заявами ну була ну можливо хвилин там 15-20 у тих публічних телеграм-каналах російських так званих воєнкорів. Тобто е, вони так само можуть на фоні того, як я казав, Пригожин начепляє собі медальки про те, що у Бахмуті вони героїчно все роблять їм тільки не вистачає достатнього. Спорядження і достатньої кількості боєприпасів. Рогов героїчно разом з оборонцями цього цих рубежів оберігає від прориву збройних сил України в напрямку Оріхова. Ну, вони зараз собі будуть вішати медальки, але абсолютно не виключено, що справді перевірка боєм тут відбувається, тому що зрозуміло, Оріхів, пологи, гуляйполе, ось цей трикутник. Це місце, де по є перспективи для українського наступу. Ось так хіба скажу. Тепер ще по Херсонську. Кому фронту декілька слів. По перше, діпстейт, звісно, що оновило ситуацію на в районі островів Дельти Дніпра. Тут вже з'явилися сірі, тут вже з'явилися зелені зони з метою того, що ну вже зараз дуже багато публічної інформації гуляє. Це зробили аналітики. Діпстейту. Це перша інформація. Друга інформація. На жаль, місто Херсон в чергове було обстріляне обстріляни варварські 22 людини постраждали, і одразу 16 людей загинули внаслідок чергового обстрілу нашого українського міста Херсон, яке після деокупації не знало спокійного дня. Напевно, щоб туди не прилітали рашистські снаряди. Але зараз. Є перспективи того, що з поступовим з поступовим виходом на лівобережжя буде з'являтися все більше і більша буферна зона. зона безпеки для Херсону. І сподіваємося, що таких обстрілів відбуватися не буде. Проте найцікавіша ситуація щодо Херсону полягає в тому, що у місті запроваджується комендантська година. Отже, з 5 травня до 8 травня, включно, місто буде закрите на вхід на в'їзд. На виїзд виходити на вулицю буде заборонено і починається ця комендантська година з 20.00 5 .00 травня і до 6 ранку 8 .00 травня вона буде діяти питання зв'язку з чим Одразу з'являються логічні припущення, що якесь пересування нашої техніки там буде, аби сторонніх хоча його вберегти. Можливо, це в силу того, що ворог просто озирів і обстрілює Херсон. Людей закликають залишатися вдома в будь-якому випадку. Мовчання і така тиша інформаційна, це наша запорука успіху, тому що правда, ми хочемо звільнити не лише правобережжя, але й лівобережжя Херсонщини, і Крим, і Запоріжжя. І наш український Донбас тому тримаємося, друзі. кубки, ставте, будь ласка, лайки цьому відео пишіть свої коментарі. Неодмінно ставайте нашими підписниками, а також спонсорами. Мене звати Василь Пихньо. На все добре та до нових зустрічей.